Володимир тримає в руках дрон, який днями відправиться на передові позиції українських бійців. Частину грошей на нього назбирали за рахунок аукціонів. Є мавіки треті для розвідки, є мавіки треті для скидів. Ось цей піде для скидів по орках. Тому були розбиті, розтрощені якісь речі, відпрацьовані військові. Вони превращаються в таку корисну річ. Володимир говорить, що ідея робити з цих речей лоти прийшла спонтанно. На одному із заходів хтось з глядачів побачив на сцені військову атрибутику та попросив продати. Відтоді на концерти, виставки або інші заходи волонтери беруть кілька привезених військовими речей. Це дуже цікава річ, важка. Від С-300 на минулому тижні злити над Херсонщина, навіть з ємністю від ОГА. Заряд. Бачите? Шматок вистрілу. Дронік. Орківська. Хто там? Всеволожськ. Ленінградська 401. Туба від теж російської. За ці лоти торгуватимуться 3 червня. Ще кілька екземплярів вже відвезли на місце майбутнього концерту. Чоловік розповідає про найдорожчий лот, який вдалося продати. Це було 20 тисяч гривень, і це була туба від Ескалібуру. Ну, ось так, зелена штука, велика, пустая. Раз на раз не приходиться, говорить Володимир. Частину таких речей залишають в своєму міні-музеї, розповідає керівник громадської організації ДОВ Михайло Фатєєв. Це рація зв'язку, як би російська. Ну, такої аналогів нет, як кажуть. З ворожого в міні-музеї можна побачити парашути від авіабомб, шматок дрона камікадзе, на якому написано «не братися», сухпаї, горілку тощо. З наших закладів просто ми робимо паузу, так би, і оголошуємо, що зараз от буде аукціон, так би, і всі бажаючі на добровільних основах, так би, роблять свої внески. Все, так би, все добре. Буквально там кілька днів тому закрили збір на рюкзаки для 79-ки, там 10 тисяч гривень. І є маленькі збори, там 3-4 тисячі гривень, є великі, там 60 тисяч гривень. І все це робиться в тому числі, не повністю, але в тому числі завдяки аукціону з продажі такої збитої техніки. Окремий стенд – це шеврони на знак подяки від підрозділів Сил оборони. Скільки всього виторгували саме на аукціонах, волонтери не підраховували. Коли приходить заявка від певного підрозділу або окремої людини, то до збору залучаються донати, спонсори тощо. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.